одноклассники. Сегодня с вами учитель украинской мовы и литературы Подлесная Светлана Александровна. Запрошую вас на урок украинской мовы. Вам будут потрібні ручник, зошит та ручка. Тема нашого сьогоднішнього уроку – прислівник. Загальне значення, морфологічні ознаки, синтаксична роль, розряди прислівників. Сьогодні на уроці ми поглибимо знання про прислівник як самостійну незмінну частину мови. З'ясуємо його морфологічні ознаки та синтаксичну роль. Вчитимось визначати розряди прислівників за значенням. Прислівник – це самостійна незмінна частина мови, яка відповідає на питання «де», «звідки», «коли», «в якій мірі», «куди», «наскільки», «чому», «як», «скільки». І вказує на ознаку дії чи стану, ознаку предмета, ознаку іншої ознаки. Залежить від дії слова, коли означає ознаку дії чи стану, коли означає ознаку предмета, залежить від іменника, і коли означає ознаку іншої ознаки, залежить або від предметника, або від самого прислівника. Розглянемо приклади. Подивіться. Якщо ознаки дій – сидіти як – зручно, співати як – разом, прийти куди – додому. Ознаки іншої ознаки – надзвичайно талановитий, дуже радісно. Ознаки предмета – розмова на латинці, плов по-узбецьки. Яку ж синтаксичну роль виконує прислівник? По-перше, це обставина. А навкруги було гарно, як бува на провесні в полі. Де навкруги було як гарно, бува коли на провесні. Може бути і позначення, якщо прислівник залежить від іменника. Дорога ліворуч вела в царство лісу. Може бути присудком безособових речень. Ми використовуємо в такому разі слова «потрібно», «треба», «шкода», «можна», «соромно», «можна все на світі вибирати сину», «вибрати не можна, тільки батьківщину». Отже, з'ясуємо, що прислівники в реченні можуть виконувати роль обставини найчастіше, означення та присудки. За значенням прислівники, ось іще подивіться табличку таку, схематичну. За значенням прислівники діляться на дві групи – означальні та обставини. Означальні, в свою чергу, діляться на якісно означальні, та відповідають на питання «як», кількісно означальні, скільки, наскільки, як багато, та способу дії – як, яким чином. Обставини прислівники діляться на місця, де, куди, звідки, часу, коли, відколи, доки, з яких пір, причини, чому, з якої причини, через що і мети. Для чого, з якою метою. Розглянемо окремо позначальні та обставини прислівники. Ось перед вами табличка позначальних прислівників. Якісно означальні прислівники характеризують дію або стан за якістю, відповідають на питання «як», наприклад, «спокійно», «добре», «швидко», «високо». Кількісно означальні прислівники характеризують дію, стан чи ознаку щодо кількості та міри вияву і відповідають на питання «скільки», «наскільки», «якою мірою», «як багато». Це трохи, дуже, занадто, двічі. Прислівники способу дії характеризують спосіб дії чи виявлення ознаки, відповідають на питання «як», «яким способом» і приклади на пам'ять, у голос, по ранньому. Обставини прислівники, подивіться, прислівники часу характеризують час перебігу дії, її тривалість, відповідають на питання «коли», «доки», «відколи», приклади «сьогодні», «давно», «коли не було». Прислівники місця
характеризують місце та напрямок дії, відповідають на питання, де, куди, звідки, того, то низ, де, не де. Посібники причини характеризують причину дії і відповідають на питання, чому, через що, з якої причини. Це приклади ненароком, зварячого, мимоволі. Прислівники мети характеризують мету дії, відповідають на питання, навіщо, для чого, з якою метою, це навмисне, наперекір, на показ. А зараз попрацюємо практично. Натисніть на паузу і виконайте наступне завдання. Вам потрібно розподілити в три колонки прислівники, що виражають ознаку дії, ознаку предмета, ознаку іншої ознаки. Прислівники подані вам нижче. Звіртись. Ось вони поділені на три групи. Прислівники в першій колоночці, які позначають ознаку дії, ознаку іншої дії – це друга колоночка, ознаку предмета – третя колоночка. Звіртись, будь ласка, і у разі потреби виправте свої помилки. Наступне завдання. Вам потрібно списати речення, визначити синтаксичну роль прислівників і, відповідно до неї, підкреслити їх. Виконуйте цю роботу. Так. Перевіряємо. Вже сонце зовсім зайшло, на дворі стало сутеніти. Де? На дворі. Вставне місце. Прилітає зозуленька, над нами ковати. Прилітає соловейко, вночі щепетати. Коли? Вночі. Обставина часу. Повільно, пагом проходять пустелю каравани верблюдів. Каравани проходять як? Повільно, пагом. Обставина способу дії. Отже, ми з вами сьогодні поглибили знання про прислівники як самостійну незмінну частину мови. З'ясували його морфологічні ознаки та синтаксичну роль. Вчилися визначати розряди прислівників за значенням. Бажаю вам правильно писати українською та завжди мати гарний настрій. Дякую за увагу.